У селищі міського типу Рокитне близько третьої ночі Славута переїхала людину. Потерпілому пішоходу 34 роки. Із численними травмами його шпиталізували до районної лікарні. Сам кермувальник після скоєння ДТП зникає. Під час проведення оперативно-розшукових заходів працівниками відділення ДАІ з обслуговування Рокитнівського району було розшукано автомобіль марки ЗАЗ, який і підозрюється у скоєнні даної дорожньо-транспортної пригоди. Легковик знаходився у гаражі одного із житлових будинків. За кермом ЗАЗу перебував 23-річний хлопчина. Чому після аварії він лишив помирати на дорозі людину, зараз пояснює слідчий міліції. Щодо підозрюваного відкрито кримінальне провадження.